Це третій завершальний день чемпіонату України з практичної стрільби. Учасники змагань стріляють з карабінів. У нас третій день соревновань. Перший день у нас був. У нас третій день змагань. Перший день у нас були примачі. Судді, які обслуговують вправи, у тому числі і я, ми стріляли у п'ятницю, у суботу та неділю. По 6 вправ. Стріляють стрілки, які проходять сьогодні і закінчують день змагань. Всі дійшли, всі нормально стріляли, дискваліфікації на вправах не було. Дискваліфікації на упражненнях не було. У практичній стрільбі потрібно стріляти швидко і точно. Відстань з місця стрільби до ближньої мішені 25-30 метрів, а до дальньої 220 метрів. Також стрілкам доводиться брати до уваги погодні умови. Це розвиває мислення. Це розвиває мислення. Культуру користування зброєю прививає цей вид спорту. Прививає цей вид спорту. На змаганнях присутні учасники з різних куточків України. 52 стрільці. Це всі регіони України, 11 регіонів тут присутні. Класи у нас стандарт. Це клас зброї, хлопці, які стріляють без якихось електронних чи оптичних пристроїв. І клас Open – це хлопці, у яких стоять доволі такі, ну, дорогі і, як воно сказати, качественні оптичні пристрої. Вік учасників змагань стартує з 20-25 років і далі. Найстарший учасник чемпіонату – киянин Микола Щибра, йому 72 роки. Практичною стрільбою займається 11 років. Це завжди проблема, тому що в карабіні я єдиний суперсеньор, так званий, в Україні. В практичній стрільбі є поділ. Є сеньори, яким після 50. Є суперсеньори, яким після 60. І я єдиний, поки що я єдиний. Можливо, вже в рушниці, я також стріляю, вже в рушниці з'явився ще один суперсеньор в цьому році. Ну, але в порівнянні зі мною він пацан, йому лише 60. Бали підраховує стат суддя матчу. Він вносить усі результати стрілків за особливу систему і визначається переможець. Ну, дуже достойні суперники були люди, які якби дуже достойні суперники були люди, які професійні військові, у яких це якби їх робота. Ми любителі, я любитель, займаюся взагалі справою, яка від цього ніяк не залежить. Змагання добрі, на рівні. Ну, змагання хороше, на рівні, хороший рівень. Хмельничани у всеукраїнському чемпіонаті зі стрільби з карабіну зайняли друге місце. В лічному зачоті в класі стандарт ми зайняли. В особистому заліку в класі стандарт хмельничанин зайняв друге місце, що відповідає єдиній спортивній кваліфікації України майстра спорту України. Тому я думаю, що змагання пройшли успішно. Якщо рахувати, що ми другий рік в цьому русі, то я думаю, що це хороший результат. Тому що по результатам цього року у нас вже два майстра спорту України підготовлені у Хмельницькій області. Цього року у нас вже два майстра спорту України. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.